Значить, як їхати за рулем машини, то тік-ток не пропускаю. А якщо їхати за рулем велосипеда? Добре, що я якісно пакую посилки, бо тільки що одна грімнула на задня. Ну нічого, зато. Бачите, як я транспортую посилочки до пошти. От так. А напишіть, будь ласка, в кожній місцевості є нова пошта чи ні. Я відмічу нову пошту, сторінку їхню, і хай працюють над тим, щоб у кожній місцевості, навіть маленькому населеному пункті, щоб була нова пошта. Тому що, я вам скажу, настільки легше. Ви навіть не представляєте, коли є нова пошта. І кур'єрська доставка, до речі, теж можна нею користуватися. Можна і товар, щоб і забирали, і привозили додому. Всього 35 гривень, така шара, але скільки комфорту. Бажаю добра, натхнення, всього найкращого. Хочете замовити мої рослини? Пишіть мені в особисті повідомлення, а також червоної крачурної щуки. Є наявності до продажу. Гарного вам дня, настрою, позитиву. Пишіть свої коментарі, буду вдячна.